На жаль, ми, як завжди, не скористалися можливістю, тому що карантин розпочався рік тому, і вже треба було тоді думати про вакцини, укладати контракти. Заклали гроші, всі говорять про дорожній фонд, ну, про ковідний фонд, який використали на будівництво доріг, але всі забувають про мільярд доларів, який Україна могла взяти так званий ковідний фонд МВФ, мільярд доларів. За цей мільярд доларів можна було всю країну провакцинувати і укласти контракти. Знову профукали цей мільярд доларів. Економіка падає, дійсно. І ті країни, які швидше провакцинуються і вийдуть з карантину, вони почнуть, у них почнеться економічний зріст. І знову ми будемо в кінці потягу. І знову ще обнесені санітарним кордоном. Да, і ще будемо обнесені санітарним кордоном, забороною виїзду. Попадемо в список червоних країн, всі країни будуть розвиватися, рухатися, відкривати кордони для туристів і так далі, а ми будемо сидіти в карантинній зоні. Ось, власне, це і відповідальність уряду, те, що він мав зробити і не зробив, на жаль.